Ще вчора студенти, а сьогодні дипломовані магістри. У цьому році зі стін Міжнародного гуманітарного університету випустилося майже 80 дипломованих магістрів. Свого часу вони обрали правильний заклад вищої освіти і тепер готові будувати успішну кар'єру. Сьогодні в умовах війни, яка відбувається в нашій Україні, випускники нашого університету будуть налаштовані на те, щоб будувати успішну країну. Сьогодні ми випустили спеціалістів по правознавству, міжнародним економічним відносинам, менеджменту, міжнародному праву. Це всі ті спеціальності, які сьогодні вкрай необхідні для нашої країни. Це всі ті спеціальності, які будуть будувати незалежну, вільну, мирну і процвітаючу нашу країну. Професорсько-викладацький склад на чолі з президентом Міжнародного гуманітарного університету академіком Ківаловим Сергієм Васильовичем вітає наших випускників, бажає їм наснаги і бажає їм, щоб вони максимально реалізувалися в нашій успішній незалежній країні. Сьогодні ВИШ входить до п'ятірки найпрестижніших приватних університетів країни, у якому навчається близько 7 тисяч студентів. Цей навчальний рік увійшов в історію тим, що вперше Міністерство освіти і науки України виділило державне замовлення на підготовку спеціалістів. Я хочу сказати, що у цей нелегкий для нашої країни час дуже важливо підтримати наших студентів, тому що кожен сьогодні повинен бути на своєму місці, а для того, щоб вони мали можливість працювати, їм необхідні дипломи. Тому ця подія присвячена саме врученню дипломів, врученню білету у їх майбутнє життя. Також не можу не сказати, що наші випускники працюють вже з 3-го курсу, а для того, щоб вони мали можливість бути підвищеними по своїй професії, їм, звичайно, потрібен диплом магістра. Також ми запросили наших любих магістрів до аспірантури Міжнародного гуманітарного університету для того, щоб вони могли отримати науковий ступінь доктора філософії. Також я хочу наголосити на тому, що на факультеті права та економіки є можливість отримання подвійного диплому. У нас вже 2-й рік поспіль працює програма з Варшавським університетом. І ми знаємо, що наші діти знаходяться і на території Республіки Польща. Якщо у них є бажання продовжити навчання, не переривати своє навчання, у нас є така можливість запропонувати нашим студентам навчатися в Варшавському університеті. Знаковий день для всіх випускників факультету менеджменту, готельно-ресторанної справи і туризму, адже сьогодні усі наші випускники отримали дипломи магістрів, зі спеціальності менеджмент, це, зокрема, менеджмент в охороні здоров'я, міжнародний менеджмент, менеджмент ресторанного бізнесу, туристичного бізнесу, менеджмент в ІТ-технологіях. Ми щиро сподіваємося, що ті знання, ті набуті компетентності, які наші студенти змогли набути в стінах такого сучасного, престижного міжнародного гуманітарного університету, нададуть змогу нашим студентам побудувати гарну кар'єру та внести достойний вклад в розвиток, в розбудову нашої країни. Більшість випускників Міжнародного гуманітарного університету вже розпочали свій великий професійний шлях. Починаючи з 3-го курсу навчання, молодь працевлаштовується в Міністерстві юстиції України, Службі безпеки України, Національній поліції, судах, прокуратурі, Національному антикорупційному бюро, нотаріаті, Державній податковій, митній та міграційній службах. Починаючи, спеціалісти працюють у державному та приватному секторі економіки, а також у різноманітних бюро перекладу та займають посади успішних менеджерів організацій. Я выбрала факультет лингвистики и перевода, чтобы в дальнейшем я могла работать как переводчиком, так и преподавателем, потому что сейчас английский язык – это один из самых востребованных языков, он всегда будет актуален, а это значит, что всегда будет работа. И благодаря Сергею Васильевичу Кивалову сейчас, уже имея не просто диплом, я имею колоссальный опыт и имею возможность работать еще в одном прекрасном заведении в Международной академической школе Одесса. Я обрала спеціальність право, тому що завжди виступаю за справедливість і вважаю, що це мій обов'язок та це моє призвання, скажімо так. Ці роки проминули дуже швидко, як на мене. Я ще студентка з часів коледжу, тому я вирішила вступати до аспірантури Міжнародного гуманітарного університету і здобувати науковий ступінь саме в цих стінах, тому що в нас бездоганний викладацько-професорський склад, в нас бездоганне керівництво, і я бачу своє майбутнє саме тут, разом зі студентами, але вже в якості викладача. Навчався за спеціальністю 081, це право.
навчався 6,5 років, я пішов до коледжу, потім бакалавр 2 роки і вже магістратура. З 4-го курсу я почав працювати помічником адвоката. Також, ну, тобто теорія, трошечки практики, і вже бачу, як, що вимагає нинішнє суспільство. В той же час Міжнародний гуманітарний університет не стоїть осторонь тих проблем, які сьогодні виникли в нашій країні. ВИШ запрошує на навчання студентів тих університетів, які наразі не мають можливості функціонувати. Ви знаєте, що багато закладів вищої освіти сьогодні залишились фізично без корпусів. Сьогодні в них немає фізичної можливості ходити на пари студентам, немає фізичної можливості у викладачів працювати. Міжнародний гуманітарний університет долучився до ініціативи Міністерства освіти і науки України і запрошує всіх студентів будь-якого закладу вищої освіти, який сьогодні потерпає від військової агресії, приєднатися до онлайн-занять, які ведуться в Міжнародному гуманітарному університеті. Ми всіх запрошуємо в Міжнародний гуманітарний університет на навчання. Всі ті, у кого були бюджетні місця, ми клопочемо перед Міністерством освіти і науки України, щоб переведення до нашого закладу вищої освіти було з тими умовами, на яких умовах навчалися студенти, тобто безкоштовно. Зазначимо, що Міжнародний гуманітарний університет працює з європейськими закладами вищої освіти. Сьогодні університети-партнери пропонують навчатися студентам в Польщі, Словенії, країнах Прибалтики, ведуться перемовини з Німеччиною. Створені усі умови, аби студенти мали можливість отримувати подвійні дипломи, здобувати якісну освіту та ставати висококваліфікованими спеціалістами.